Знаєте, що у нашому світі дуже багато людей зараз хворіють, і навіть кажуть, що одна хвороба, майже 100 тисяч людей хворіє на інсульт. І це досить погано. І якщо раніше це була хвороба лише дорослих, то зараз генетичним шляхом це все переходить навіть до дітей. І як боротися з цією хворобою, розкаже нам наша Наталочка Чинталян. Знайомий документ. У мене теж така штука є. Зараз пан Андрій усміхається та радіє життю. Проте декілька місяців тому стан його здоров'я бажав кращого. Навіть лікарі не відразу зрозуміли за симптомами, що перед ними пацієнт з інсультом. Почала немножко німіти рука, кість права. Потім не звертав уваги на це. Значить, лівий глаз у мене перестав бачити. Меня положили в госпиталь МВД, глазное отделение в начале, и начали лечить. Тобто спочатку лікували очі? Да. Да. А потом, когда у меня речь отнялась, и начался хуже чувствовать, ну, в общем, стало ясно, что у меня инсульт. Чоловік пережив 3 інсульти, 2 мікроінсульти та 1 ішемічний. 7 днів підготовки до операції і близько години тривала сама операція. Однак після курсу реабілітації він знов радіє життю. Після операції, коли ви прокинулись, от що перше ви відчули? А я без наркозу мені робили. Ого! Да, без наркозу робили. Так у вас високий больовий поріг, ви вже... Ну, може, поэтому, а може, як для кого. Ну, без наркоза і я слышав, і видів, і рукою помахав. Давайте розберемось в понятті інсульту. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що веде за собою порушення частин головного мозку і подекуди до незворотніх наслідків. Лікарі кажуть, що симптоми інсульту в кожного пацієнта можуть залежати від супутніх захворювань. У нього був частковий тромбоз із поступовим наслоєнням тромбів у просвіті внутрішньої сонної артерії. Тобто у нього клініка виникала не так гостро, а у нього якраз була атеросклеротична бляшка в місці біфуркації, тобто розділення внутрішньої сонної артерії, і на якусь часом наслаювались тромби. І таким чином ці тромби поступово, скажімо так, відривались, летіли кров'яним потоком в мозок і, скажімо так, блокували певні судини, які відповідали за зір. Геморологічний інсульт – це крововилив у мозок із судин. Ішемічний інсульт пов'язаний з закупоркою різних судин, які несуть кров у головний мозок. От заключення таке. Стан після ішемічного інсульту у басейні лівої ВСА. Тут у вас був атеросклероз і інсульт. Основними причинами виникнення інсульту є захворювання серця, цукровий діабет, підвищений артеріальний тиск, аневризми судин головного мозку. Воно може бути викликано багатьма факторами і багатьма захворюваннями людського організму. На думку пана Андрія, у нього це сталося зовсім з інших причин. Я обрабатував, це мені так кажеться, обрабатував балкон в жару літом і вскривав лаком. Ну, це теж могло сказатися. Спеціалісти зазначають, що люди можуть часто плутати інсульт з неврологією. Ці симптоми, вони будуть набагато, скажімо так, вираженіші. Набагато вираженіші. І, скажімо так, коли стається інсульт, то це дуже легко відрізнити, що це дійсно вже неврологічний дефіцит, це втрата свідомості, це, скажімо так, порушення мовлення, оніміння, слабкість в кінцівках. Тобто це достатньо такі специфічні симптоми, які важко не відрізнити від там хронічних якихось радикулопатій або неврологій. Коли пацієнт поборов інсульт, його чекає реабілітаційний період. Консультація реабілітолога, підготовка індивідуальної програми, комплекс вправ і фізичні процедури. Желательно, звісно, щоб перше заняття провів інструктор з ним, для того, щоб показати, як правильно виконувати упражнения, с какой силой и так далее. Но единственное, что желательно, чтобы он ходил на физпроцедуры. Могу вам продемонстрировать.
Самая первая и самая важная процедура – это міостимуляція, пасивная закачка мышц. Подібні процедури пришвидшують одужання та відновлення організму. Найкраще, що ви можете зробити пацієнту, у якого підозрюєте інсульт, це вчасно викликати швидку допомогу. Ось вам поради від нашого героя пана Андрія. Во-первых, не унывать это 100%, а во-вторых, надо больше ходить. Вот так получается, что я большую часть времени занят то собачка, то внучка, то дела. И я в среднем прохожу по 10 км в день. Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Друзі, ми дякуємо за те, що ви перегляли це відео. Надіємося, що воно було для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити нам лайк, написати будь-який коментар. І якщо ви хочете, щоб це відео більше людей побачило, не забувайте його також поширювати між своїми друзями. Побачимось!